Конструкторське бюро «Коксохіммаш», підприємство, продукція якого відомо далеко за межами нашого міста. Працює воно більше 60 років. Щоправда, кількість працівників і обсяг робіт скоротилися в рази. В радянські часи колектив підприємства складали більше 4 сотень працівників, зараз 83. Востаннє колектив скоротився в квітні-червні цього року, в той час, коли підприємство було в очікуванні нового замовлення. Це та інші питання обговорили конструктори з представниками нашого регіону. Есть очень большие проблемы. Дело в том, что квалифицированных конструкторов, так сказать, в нашем городе достаточно сложно искать. Поэтому будем, опять же, учить молодых людей, к сожалению, в ходе работы. Ще одна проблема, окрім формування колективу, кількість і обсяг замовлень. Зараз це більшою мірою робота для іноземних підприємств, адже вітчизняні не можуть конкурувати з ними, оскільки ціна на газ для українських виробників набагато вища, аніж для їх іноземних колег. В цих умовах дуже складно розвиватися. Яка у металургів собівартість газу, а яка у хіміків собівартість ціни газу. Хіміки, металурги, кераміки сьогодні в тяжелейших умовах. Сьогодні створювати конкурентоспособну продукцію надзвичайно важко. Ще одна проблема, яка турбує працівників конструкторського бюро – гідна оцінка їх інтелектуальної праці. Для цього треба вдосконалити законодавчу базу, аби інтелектуальний продукт мав гідну матеріальну винагороду.